5 серпня розпочато прийом електронних заяв для вступу на магістратуру. Абітурієнти можуть подавати документи на спеціальності, для яких передбачено складання єдиного вступного іспиту або єдиного фахового вступного випробування до 5 заяв на бюджет у будь-який виш. Ми просимо вступників бути максимально уважними, не поспішати, уважно читати інструкції щодо подання заяв та не панікувати. Якщо у статусі заяви з'являється позначка «затримано», у жодному разі не потрібно відміняти її, а звернутись до закладу вищої освіти для уточнення. Ймовірно, приймальна комісія має деякі питання щодо документів вступника. Особливо це стосується вступників на спеціальності «право» та «міжнародне право», де є пріоритетність заяв – вступ за широким конкурсом. У цьому випадку скасування змінює пріоритетність, яку вже не можна відновити. У цьому році заяви на вступ у магістратуру на спеціальності, для яких передбачено складання єдиного вступного іспиту або єдиного фахового вступного випробування, подаються тільки в електронній формі, крім випадків, прописаних на сайті Міністерства науки та освіти. А от подання заяв на вступ для бакалаврів розпочнеться 13 серпня і триватиме до 22 серпня. Марія Соловйова, Євген Клочко, Харківські Звістя.